9-річний Михайло Шевелів досі не прийшов до тями після операції. Більше 3 годин кращі запорізькі лікарі рятували малого після падіння у відкритий люк. 9-літній мальчик в тяжелому состоянии. Состояние оценивалось как сопор. Это состояние, предшествующее коме. Это называется вдавленный перелом черепа. Вот по отношению к мозгу происходит сдавление и вызывает угрозу для жизни. Михайло – спортсмен, двократний чемпіон світу з рукопашного бою. Минулої доби він був на межі життя і смерті. Шоковані батьки розповідають, хлопець кілька разів приходив до тями у кареті швидкої, однак рідних не впізнав. Сюди приїхав, він нікого не знав, не знав, як його звати. Тобто так, ну, теж нікого не знав, взагалі нікого не знав. Ні мене, ні я, у мене взагалі істерика. Все сталося у Хордицькому районі міста, фактично біля дитячого майданчика. Діти грались і в якийсь момент Михайло просто зник. Хлопці одразу зрозуміли, він впав у відкритий люк. Він отсюда от уходив і вже одною ногою точно провалився і полетів, а ударився лівим боком уже об отут. Боком ударився, отут кружок уже. Ну і головою, очевидно. Да, да, головою. Крові було много. Кирилу всього 14 років, та він найстарший з друзів, тож сам, ризикуючи життям, кинувся на порятунок. Коли вже побачив, що він без сознання, почав кричати дітям, щоб вони одразу викликали скору, тому що там ще крові було. Відразу після трагедії з'явились комунальники та на швидкоруч почали приховувати сліди злочину. Вчора прийшла делегація, все це накрили швидко. Дуже страшно, коли відбуваються такі речі, коли у нас реагують на тоді, коли щось відбувається, коли щось случається. Люди запевняють, вони неодноразово звертались до відповідних служб із заявами закрити люк. Та все було марно, аж поки не сталася трагедія. Я позвонила на 1580, подала заявку, що там відкрито у нас 4-5 люків. Ну, как бы, получается, на заявку не отреагировали. За розслідування цієї справи взялась поліція. Справу кваліфікували як необережне тяжке тілесне ушкодження. Стаття 128 Кримінального кодексу України. Та чи будуть шукати винного – велике питання. За таке відповідальному світить до 2 років обмеження волі. Однак знайти винуватця досить важко. Після трагедії чиновники лише й роблять, що вказують одне на одного пальцями і уникають незручних питань від журналістів. Я не відповідаю на питання. Вони не наші. Вони на нашій території. Пожалуйста, обращайтесь к руководству і в райспіл. Чиновники із районної адміністрації теж не хочуть брати на себе відповідальність. Мовляв, це територія міста. Однак земля не їхня. Черта города заканчивается почти сразу за первый дом Дорошенко 4, вот там он заканчивается. То на данный момент это получается бесхозный люк. Тож поки чиновники кивають одне на одного, постраждалий хлопець бореться за життя. Операція минула добре, у дитини є шанси. Однак наскільки пошкоджений його мозок, стане відомо, коли Михайло прийде до тями. Да, я буду добиватися, щоб всі люди, за ким числиться ця територія, не були наказані.